І, схоже, українці придумали нетривіальний спосіб прориву польської транспортної блокади. У соцмережах оприлюднили відео, на якому вантажівки перевозять на залізничних платформах. Очевидці пишуть, що зняли його у Львівській області, хоча варто зауважити, що немає підтвердження того, що саме це ті фури, які застрягли у Польщі на кордоні з Україною. Можливо, якась партія.